Урочисте вручення ключів у Маріупольській філармонії. Тут зібралися лікарі, педагоги, поліцейські, металурги і працівники культури. Усіх об'єднує одне – їхня домівка залишилася на непідконтрольній території. Щеглова Ірина Олександровна. Юрій з дружиною Оксаною живуть у Маріуполі майже 5 років. Як тільки-но почалася війна на Донбасі, чоловік пішов служити. Зараз звільнився, планує облаштовувати нову оселю разом з сім'єю. Квартира в Олічовському районі, трьохкімнатна, на 4-му поверсі, хороша квартира. Ну, ще заходити не заходили, а так їздили, поїхали, подивилися. Хороший район, чистий. Радіє новій квартирі і Євген Денисенко. Поліцейський має житло в Донецьку, але з усією родиною оселився у Маріуполі. Все время з квартири в квартиру переїжджали, покуда не отримали своє жилье, будемо їхати смотрети. За словами мера Вадима Бойченка, квартири закупили на вторинному ринку. За програмою, нові маріупольці отримали службове житло, бо законом квадратні метри для переселенців не передбачені. Не було такого інструменту. Его не существует. Мало того, что я вам хочу сказать, хозяйственный кодекс запрещает нам это делать. Последствия этих квартир, они будут уже собственностью являться тех сегодня новых мариупольцев, которые получили это долгожданное сегодня плечо поддержки со стороны города, со стороны государства. Вартість квартир – понад 40 мільйонів гривень. Купували за програмою співфінансування держави та міста – 50 на 50. Вперше проєкт запустили торік у Маріуполі. Найпродвинутіша громада в цьому питанні, найефективніша – це громада міста Маріуполя. Я думаю, що ми дійдемо до засідання уряду, щоб було 70% із державного бюджету і 30% із бюджету місцевої громади. Аби взяти участь у програмі, потрібно подати заявку та пройти відбір. Тоді комісія має визначити черговість за бальною системою. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас».